Відеокарти на чіпах Nvidia із закінченням на 60 завжди були народними, бо поєднували у собі достатньо високу потужність і доступний цінник. Однак з 40-ю лінійкою все непросто. Після виходу дуже порізаної GeForce RTX 4060 Ti, звичайно 4060 більшість сприйняла скептично. А може все не так погано? Давайте розбиратися. Паліт. Живіть інноваціями, залишайтеся геймерами. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. На зв'язку Gesid.com. Підписуйтеся, бо з нами завжди цікаво. Почнемо з характеристик 4060. Як і старші моделі серії, новий GPU має найсвіжіші версії RT та тензорних ядер і підтримку найсучасніших технологій компанії Nvidia на зразок Ray Tracing для більш реалістичного освітлення, DLSS 3, включно з генерацією кадрів, та Reflex, щоб зменшити час відгуку гри на дії гравця. При цьому важливим моментом є менше споживання енергії в порівнянні з прямим попередником RTX 3060 – 115 проти 170 Вт. Та ще й рекомендована ціна на RTX 4060 становить $299, що навіть нижче 399, які просили за 3060 свого часу. Питання, за рахунок чого досягнуті останні переваги? Новий народний відеоадаптер отримав виготовлений компанією TSMC 5-нанометровий графічний процесор мікроархітектури Ada Lovelace. Він має 3072 CUDA ядра, які працюють з динамічною частотою від базових 1830 до понад 2460 МГц у бусті. Також тут знайшлося місце для 24 RT ядер, 96 тензорних ядер і такої ж кількості текстурних модулів, а також 48 блоків растеризації. Таким чином, по кількості майже усіх виконавчих блоків новинка поступається попередниці 3060. Щоб у таких умовах 4060 не відставала, маємо оновлену архітектуру і помітно збільшені робочі частоти. Однак діло не лише у характеристиках чіпа. У той час як 3060 мала дві версії за об'ємом VRAM 8 та 12 ГБ зі 128 та 192-бітними шинами відповідно, новинка представлена лише варіантом на 8 ГБ GDDR6. При ефективній частоті роботи мікросхем пам'яті у 17000 МГц зі 128-бітною шиною одержуємо пропускну здатність на рівні 272 ГБ на секунду. У попередниці цей показник був від 240 для молодшої модифікації до 360 для старшої, яка ще й є більш популярною. Тому, щоб таке невисоке значення пропускної здатності VRAM не вплинуло негативно на кінцеву продуктивність, новому графічному процесору збільшили кеш L2 до 24 МБ. Та й це ще не все. Від старшої в лінійці RTX 4060 Ti молодша версія успадкувала підтримку лише 8 ліній PCI Express 4.0. Тестувати можливості новинки будемо на прикладі відеокарти Palit GeForce RTX 4060 Dual з еталонними робочими частотами. У нас є окремий огляд цього графічного адаптера, шукайте посилання в описі та підказці. Але все одно звернемо увагу на його основні особливості. Кожух відеокарти виконаний з чорного пластику, а трохи пожвавлюють загальний зовнішній вигляд декоративні елементи та використання поверхонь з різною фактурою. Для любителів підсвічування боковина кожуху оснащена ілюмінацією у вигляді смуги. За замовчуванням її колір змінюється в залежності від температури відеоадаптеру. Але є можливість достатньо широкого індивідуального налаштування підсвічування за допомогою утиліти Palit ThunderMaster. Зворотна сторона має пластикову пластину жорсткості, яка захищає друковану плату від вигину під час встановлення та використання. В районі другого вентилятора вона має великі вентиляційні отвори. Живлення відеоадаптера здійснюється за допомогою одного 8-контактного конектору PCIe. Набір зовнішніх інтерфейсів представлений традиційними одним HDMI 2.1 і 3 DisplayPort 1.4a. Цікавим нововведенням можна вважати скорочений роз'єм PCI Express 4.0 X8. В основі системи охолодження, яка займає лише 2 слоти, знаходиться радіатор. Він працює за технологією прямого контакту, тобто кінці теплових трубок прилягають безпосередньо до кристалу GPU. Сам радіатор поділений на дві частини та має всього 2 нікельовані теплові трубки. Для активного охолодження використовуються 2 95-мм вентилятори. Завдяки великому вентиляційному отвору на пластині жорсткості один з них продуває частину радіатора наскрізь.
В основі пропелерів довговічні подвійні шарикопідшипники. Також підтримується пасивний режим роботи при низькому навантаженні, наприклад, при перегляді відео. Підтверджуємо, у простої вентилятори не крутяться, а температура відеокарти знаходиться на рівні 40 градусів, сход-спот під 50. Стресове навантаження волохатим бубликом збільшує енергоспоживання адаптеру до розрахункових 115 Вт. Тепер графічний процесор прогрівається трішки вище 66 градусів, сход-спот у 83. При цьому вентилятори обертаються зі швидкістю лише 40% від максимальної, що не позначається на акустичному комфорті. Цікаво відзначити, що в іграх відеокарта зазвичай дещо гарячіша на декілька градусів. Наприклад, у Diablo 4 графічний процесор досягає 70 градусів, але й частота його складає понад 2600 МГц, що помітно вище гарантованого бусту. Саме таку версію відеокарти, за даними Є-каталог, можна знайти у продажі від 13 600 гривень. Цікаво, що зараз прискорена модифікація Palit GeForce RTX 4060 Dual OC має аналогічний цінник. І цілком логічно, що остання за рахунок заводського розгону буде на декілька відсотків швидшою. Посилання на пропозиції з цими моделями та іншими відеокартами Palit шукайте в описі відео. Тепер переходимо до опонентів. У першу чергу, заради цікавості, порівняємо новинку зі старшою колегою, за яку віддуватиметься Palit GeForce RTX 4060 Ti Storm X 8 ГБ. Щоб зрозуміти, яка прірва продуктивності між сусідніми картами у лінійці. Потужніша модель має 4352 CUDA ядра, 136 текстурних та 48 растрових блоків. Для роботи із апаратним прискоренням трасування променів передбачено 34 RT ядра 3-го покоління та 136 тензорних ядер 4-го покоління. Відеопам'яті тут теж 8 ГБ типу GDDR6, котрі працюють через 128-бітну шину із пропускною здатністю 288 ГБ на секунду. Згладжують цей недолік 32 МБ кешу другого рівня. Підключається до системи відеокарта через такі ж 8 ліній PCIe 4.0. Прямою попередницею 4060 можна вважати не дуже популярну версію RTX 3060 на 8 ГБ. Але навіть вона має на близько 17% більше CUDA, тензорних і RT ядер, а також текстурних модулів. І навіть для обміну інформацією зі системою 3060 використовує повноцінний набір ліній PCIe 4.0. В один ряд ставлять ці рішення лише кількість блоків растеризації та 128-бітна шина відеопам'яті. Поступається модель 30-ї серії лише робочими частотами та енергоспоживанням, ну і кешу другого рівня, у неї лише 3 МБ. Також порівняємо новинку з більш популярною 12-гігабайтною RTX 3060, котра має усі вище зазначені кількісні переваги і частотні відставання. Однак доступ до об'ємнішого відеобуферу здійснюється по 192-бітній шині з більшою пропускною здатністю – 360 проти 272 ГБ на секунду. Конкурент з протилежного табору Radeon RX 7600 до нас поки що так і не потрапив, тому для порівняння з червоними обрали RX 6600 XT. Вона теж колись позиціонувалась як ідеальна ігрова карта для Full HD. До того ж тут також 8 ГБ відеопам'яті зі 128-бітною шиною, невисоку пропускну здатність якої згладжує додатковий кеш на 32 МБ. Тільки він тут 3-го рівня. А для з'єднання з системою у карти застосовуються уже знайомі 8 ліній PCIe 4.0. От і поглянемо, як це рішення виглядає на фоні 4060. Тепер до тестового стенду. Серцем системи буде топовий Intel Core i9-13900KF, у якого сумарно 24 ядра у 32 потоки. Продуктивніші з них працюють з бустом до 5,8 ГГц. Враховуючи серйозні апетити процесора у вигляді базових 125 та більше 250 Вт у бусті, з температурами вирішили не жартувати та заручились підтримкою ефективного охолодження – трьохсекційної водянки Deepcool LS720. Зазначений камінець та кулер без зайвих проблем зайняли своє законне місце на материнській платі Asus Prime Z790A Wi-Fi. Оперативна пам'ять Kingston Fury Renegade DDR5 RGB має ефективну частоту до 6400 МГц та представлена двома модулями по 16 ГБ.
Крім підтримки Intel XMP 3.0 та пожиттєвої гарантії, вона має запатентовану технологію керування та синхронізації підсвітки з материнськими платами провідних виробників Kingston Fury Infrared Sync Technology. Докладніше про ці модулі ви зможете дізнатись за посиланням у описі під відео. Систему з програмами та іграми розмістили на оптимальному за показником ціна-швидкість NVMe M2 SSD серії Kingston KC3000 об'ємом 1 ТБ. Живлення тестового стенду довірили кіловатному Seasonic Prime GX 1000. Проте звертаємо вашу увагу на новішу і актуальнішу модель Vertex GX 850. Такий блок живлення відповідає стандарту ATX 3.0, тобто з коробки підтримує PCIe Gen 5, що дозволить напряму заживити окремі актуальні відеокарти без усіляких адаптерів. Крім того, таке джерело оснащене високоякісними японськими конденсаторами, багаторівневим захистом від перевантажень, короткого замикання, зниження та перенапруги, що позначиться як на стабільності та надійності його роботи, так і на безпеці всієї системи. А зібрали стенд у корпусі Deepcool CH510 Mesh Digital. Його особливістю є дисплей на передній панелі, котрий дозволить моніторити різні параметри системи. Ну і покращили вентиляцію усередині 3 вертушками Deepcool FC120. Ну що ж, нарешті переходимо до тестування. Почнемо з синтетики. У пакеті 3D Mark нова RTX 4060 показує себе дуже добре. Попереду очікувано лише RTX 4060 Ti з кращими на 29-35% показниками. Найбільш продуктивною вона виявилася у тесті Port Royal з трасуванням променів. У порівнянні з RTX 3060 новинка таки попереду. Вона швидша за 12-гігову версію на 16-19%. А 8-гігабайтну перемагає з відривом від 30 до 44. Приємно здивувала RX 6600 XT, тим, що у більшості підтестів не сильно поступилися новинці. Від 8% у TimeSpy до 26% у Wildlife. Рендер у Blender значно легше дається зеленим, тут бачимо явний прогрес поколінь. RTX 3060 на 12 ГБ працює повільніше на 44% у простіших сценах. Та навіть у важкій Junk Shop нова 4060 вирвалася на 14% уперед. А 8-гігабайтна версія 3060 відчутно програла. У сцені Monster вона взагалі удвічі повільніша. V-Ray Benchmark продовжує нахвалювати архітектуру Ada Lovelace, бо тут 4060 продуктивніша за 12-гігову 3060 на 40-44%, а версія на 8 ГБ відстає більше ніж удвічі. Відзначимо, що старша 4060 Ti показує кращі результати на 11-14%, що вже не така і суттєва перевага. Кодування через Handbrake майже вирівнює можливості 4060 і 4060 Ti, бо у них однаковий блок кодування. Схоже, це твердження закономірне і для обох 3060, які відстали на 31-34% у Full HD і приблизно настільки ж у Ultra HD. Свою ефективність щонайменше в плані продуктивності показав кодувальник RX 6600 XT, особливо у 4К, де відставання склало менше 5%. Слухайте, синтетичні тести доволі позитивно сприйняли RTX 4060. В усіх дисциплінах вона помітно продуктивніша за опонентів з попередньої лінійки. Навіть там, де об'єм відеобуфера повинен був забезпечити перевагу 3060 на 12 ГБ, новинка все одно вирвалася вперед на 14%. А 3060 на 8 взагалі місцями була удвічі повільнішою. Старша ж 4060 Ti лише у 3D Mark виявилася продуктивнішою на 35%. А у інших тестах її перевага не така суттєва, подекуди лише на декілька відсотків. Однак основне призначення усіх цих графічних прискорювачів – ігри. За допомогою них і продовжуємо тестувати у роздільній здатності Full HD, під яку 4060 і позиціонується. Можете вже зараз вподобати це відео та підтримати нас коментарем. Також запрошуємо стежити за нашим телеграм-каналом і підписатися на інстаграм, де багато спойлерів до поточних тестів. Усі посилання, як завжди, в описі. Почнемо з кіберспортивної Apex Legends на дуже високих налаштуваннях графіки. Тут RTX 4060 показує чудову продуктивність на ватт спожитої енергії.
З'їдаючи лише 110 електрокалорій, у середньому вона виявилася на 13% швидшою за 3060 на 12 ГБ по середній частоті кадрів і рідкісним подіям. При цьому карта попереднього покоління розсіювала приблизно 160 Вт тепла. У свою чергу 3060 на 8 ГБ з енергоспоживанням до 150 Вт виявилася повільнішою на третину. Майже наздогнало новинку RX 6600 XT. Витративши понад 130 Вт, вона відстала лише на 5 FPS по середній частоті кадрів і 5-7% по іншій статистиці. Старша 4060 Ti показала на 14% кращі результати, споживаючи на 20-25 Вт більше енергії. У новій RPG Baldur's Gate 3 на ультрах ситуація схожа. 4060 домінує над обома версіями 3060. Вона швидша на 10-16% за 12 ГБ версію і на значні 19-27 випереджає 8 ГБ модифікацію. Знову RX 6600 XT дихає в спину з відставанням у 2 FPS по середній частоті кадрів, але по статистиці 1 та 0,1% лоу різниця вже 21 і майже 25% відповідно. А от RTX 4060 Ti у цій грі забезпечила на 32% більшу середню частоту кадрів, та й по рідкісним і дуже рідкісним подіям виявилася кращою на 25 і 18%, завдяки більшому на 45 Вт енергоспоживанню. І раніше карти цього діапазону тягли Cyberpunk 2077 з чесними ультраналаштуваннями без трасування у 1080p. Навіть 8-гігова 3060 це може робити з понад 60 кадрами на секунду. Однак тепер RTX 4060 забезпечує на майже третину кращий результат при меншому на 47% енергоспоживанні. Повноцінна 3060 відстає на 8-10% по рідкісним подіям і середній частоті кадрів, а по дуже рідкісним на понад 13%. І це з ширшою шиною пам'яті і її більшою пропускною здатністю, та ще й енергоспоживанням у 180 Вт. Чудово себе в плані продуктивності показує 6600 XT, бо поступається максимум 5% по середньому FPS, а по дуже рідкісним демонструє такий самий результат. Однак енергоспоживання у неї більше на понад 20%. 4060 Ti в такому режимі продуктивніша на 20-23%. Додавання трасування променів у найважчому режимі Overdrive вимагає активації із збалансованого DLSS, щоб навіть на 4060 Ti отримати близький до 60 FPS фреймрейт. Піддослідна 4060 з такими нелюдськими налаштуваннями повільніша на третину. Але і тут вона помітно продуктивніша за обидві 3060, котрі відстають на 27-31% у випадку 12 ГБ версії, і майже у 1,5 рази, якщо мова йде про 8-гігову модель. На жаль, 6600 XT таке трасування не тягне зовсім, навіть FSR 2 не допомагає ні краплинки. Та у 40-ї серії є ще й козир у рукаві у вигляді технології генерації кадрів. Якщо активувати цю магію, то продуктивність зростає на неймовірні 70%. Так, побічним ефектом стає збільшення тривалості відгуку, але цей недолік повинна майже повністю компенсувати технологія NVIDIA Reflex. Diablo 4 з ультраналаштуваннями чудово бігає на усіх відеокартах. Навіть на 3060 з 8 ГБ VRAM в середньому матимемо за 100 FPS. Але на 4060 будуть на 36% кращі показники. Лише по дуже рідкісним подіям це буде тільки плюс 16%.
Потужніша модифікація 3060 відстає вже не так сильно. 13% по середній частоті кадрів, 12% по рідкісних подіях та тільки 7% по дуже рідкісних. Але споживають попередниці на приблизно 60 Вт більше. Чудово тримається 6600 XT. По середній частоті кадрів і по рідкісним подіям позаду лише на 4,2%. Однак по дуже рідкісним вже на понад 16%, споживаючи при цьому на 25 Вт більше енергії. А від старшої карти в лінійці 4060 відстає на 21-25%, що досить помітно. Zombie Apocalypse у Dying Light 2 чудово себе почуває з пресетом високоякісне трасування променів, якщо задіяти DLSS у режимі Quality. Саме 3060 на 12 ГБ з такими налаштуваннями тяжіє до 60 FPS у середньому. У свою чергу 4060 попереду на 20%, як по середній частоті, так і по показникам 1 та 0,1% low. А от 8 ГБ, схоже, не вистачило пропускної здатності VRAM, бо вона вже відстає від новинки на значні 48-52%. У більшості випадків, там де трасування променів, там Radeon дуже важко, тому 6600 XT з FSR 2 у такому ж якісному режимі має майже вдвічі меншу середню частоту кадрів. А по іншій телеметрії просто в рази. Між 4060 і TI версіями різниця у цьому тесті від 24 до 28%. Звісно, на користь останньої. Якщо ж активувати генерацію кадрів, то графічні прискорювачі 40-ї серії починають видавати додаткові 50% продуктивності. Тепер з тим же переліком налаштувань RTX 4060 продукує понад 100 FPS. Навіть дуже рідкісні події тепер на вражаючому рівні у 84 кадри на секунду. Forza Horizon 5 з екстремальним пресетом графіки чудово себе почуває на RTX 4060 при середній частоті кадрів за 100 із дуже рідкісними подіями на рівні 85. Навіть 12 ГБ версія 3060 забезпечує середній FPS нижчий від останнього показника. Вона позаду на значні 24-29%. Про версію на 8 ГБ і казати страшно, вона поступається від 40% по середній частоті кадрів та до 47% по дуже рідкісним подіям. RX 6600 XT має кращі показники телеметрії за 3060, та їх все одно не вистачає, щоб наздогнати зелену новинку. Ще одна гра, котра може вичавити усі соки з відеокарти – God of War з ультраналаштуваннями. Тут 3060 на 12 ГБ не так сильно відстає по основним показникам, якщо не згадувати енергоспоживання, котре доходить до 180 Вт, проти 115 у 4060. А от попередниця з 8 ГБ на борту відстає на 29-38% по середній частоті кадрів та іншій статистиці. Дуже здивувала RX 6600 XT, котра випередила піддослідно за усіма показниками. Від 10% по середньому FPS до 20% по статистиці рідкісних подій. От що значить оптимізація. Старша 4060 Ti у цій грі продуктивніша до 25% по середній частоті кадрів. У Remnant 2 на 4060 чудово бігати із ультраналаштуваннями та увімкненими детальними тінями. Карточки 30-ї серії, звісно, поступаються новинці. Потужніша версія на 10-13%, а та, що з 8 ГБ, на майже 25% по усім показникам. Знову 6600 XT трішки вирвалася уперед на 11% по середній частоті кадрів і на 10% по рідкісним подіям. По дуже рідкісним трішечки не вистачило, щоб зрівнятися, якихось 2 FPS. А між простою та TI версіями 4060 прірвав понад 20% по середній частоті кадрів і рідкісним подіям.
Активація DLSS для зелених і FSR для червоних карток у якісному режимі трішки змінює ситуацію. Для GeForce'ів це забезпечує на понад 40% більшу частоту кадрів. А от для Radeon'ів покращення продуктивності трішки скромніше, та ще й по дуже рідкісним подіям з'являється провал. Але у карт 40-ї серії, якщо отриманих показників недостатньо, можна активувати ще й генератор кадрів. Ця технологія дозволяє додати ще на приблизно ті ж 40% більше кадрів у статистику. Тобто генерація кадрів разом з якісним DLSS удвічі збільшують частоту оновлення екрану. А тепер до висновків. Скажемо прямо, GeForce RTX 4060 вийшла спірною, якщо дивитися суто на технічні характеристики. Серед них позитивними здаються лише високі робочі частоти і помітно зменшене енергоспоживання. Однак на практиці новинка здивувала приємною продуктивністю, особливо у важких іграх з активованим трасуванням променів. Так, нове покоління не забезпечило в рази більшу частоту кадрів, але в усіх додатках, не тільки в ігрових, бачимо позитивну тенденцію. Десь це декілька відсотків, а іноді це суттєва перевага у порівнянні з потужнішою 3060 на 12 ГБ. А 8-гігова попередниця, з якою, певно, більш коректно співставляти рішення нової серії з огляду на характеристики, так вона і взагалі завжди пасе задніх. І це при помітно більшому енергоспоживанні. Таким чином, з точки зору енергоефективності, RTX 4060 вийшла чудовим народним графічним прискорювачем, котрий ще й додатково вміє у генерацію кадрів, що може стати важливим аргументом «за». До того ж, на ці картки повинні бути значно нижчі цінники, щонайменше є така надія, судячи з рекомендованої вартості. По факту ж, новинки поки що дорожчі за моделі попереднього покоління, що очікувано і не дивно. На щастя, переплата навіть зараз не критична. 2-3 тисячі гривень у порівнянні з 3060 на 12 ГБ і до 4 тисяч на тлі 8 гігабайтних версій. Це приблизно на 15 і 25% більше, що вже зараз перекривається продуктивністю 4060. Тож у цієї новинки є усі шанси стати дійсно народним вибором. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Ваша активність тепер – це запорука виходу цікавих відео у майбутньому. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!